Верховна Рада ухвалила законопроект, який передбачає надання відпустки усиновлювачам. Представники фракції Радикальної партії підтримали нововведення, як і всі попередні проголосовані у парламенті документи, що стосуються сирітства. Проте лідер фракції Олег Ляшко пропонує вирішувати проблему глобально, підвищувати зарплати батькам, щоб вони не відмовлялися від своїх дітей. Тому вирішення проблеми сирітства – це не просто внесення якихось дрібних змін до закону, хоча не менш важливе щодо відпустки, а глобальне вирішення проблеми сирітства – це подолання бідності, щоб батьки не здавали своїх дітей у дітдоми, щоб вони не платили останні гроші за комуналку і потім у них не залишається грошей на те, щоб погодувати дитину. І щоб кожна дитина в Україні, незалежно від статків її батьків, могла себе реалізувати в рідній країні. Політик нещодавно був на відкритті дитячого будинку «Добре серце» у селі Новий Милятин на Львівщині і вкотре переконався, що соціальне сирітство прогресує, цьому потрібно приділяти більше увагу. Із 37 дітей, які в дитячому будинку, 35 мають живих батьків. І при живих батьках діти в дитячому будинку. Віддали дітей, живі батьки, віддали дітей у дитячий будинок, щоб тут за державний рахунок свій діточок годували. Тому що у батьків немає роботи, немає грошей, батьки або по Польщах їздять десь, або копійчані зарплати отримують. І держава сьогодні утримує дитячі будинки замість того, щоб перерахувати, дати людям достойні зарплати, щоб вони своїх діточок годували. Держава платить на дитячі будинки, щоб діти при живих батьках були сиротами, жили в дитдомі. От чому ключове – це збільшення зарплат. Олег Ляшко проінспектував умови проживання та харчування діток і зазначив, що так, як годують у цьому дитбудинку, мають харчуватися всі українські діти, тому вимагає від влади відновити безкоштовні гарячі обіди у школах та дитсадках. А також лідер Радикальної партії підбадьорив малюків, закликавши ніколи не здаватися, адже дитячий будинок – це не вирок, це шанс. Він це знає, як ніхто.